Голова Дніпропетровської обласної ради 22 червня мав зустріч із медиками 21-ї міської лікарні. До спілкування в інфекційній лікарні приєдналися і народні депутати. Вони привезли та урочисто вручили нагороду від президента України. Головна медсестра лікарні Наталія Меркулова однією з перших почала працювати із хворими на ковід. Указом президента України пані Наталії присвоєно звання «Заслужений працівник охорони здоров'я». Шановна Наталія Валеріївна, указом президента вам присвоєно почесне звання «Заслужений працівник охорони здоров'я України». Від щирого серця ми вас вітаємо з цим, бажаємо міцного здоров'я, імунітету і всього вам найкращого. Бережіть себе, бережіть нас і низький вам уклін. Вітаємо вас. Thank you.